Нагороди знайшли своїх героїв. Міністерство оборони Чеської Республіки передали ордени ветеранам Другої світової з Вінниччини, які боронили їх країну. Загалом в Україні ці відзнаки отримують 144 ветерани або їх рідні. Найбільша кількість – 42 – очікують визволителі з Вінницької області. Перші три медалі отримали родичі ветеранів з Вінниці. Вінницький об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні тут відбувається надзвичайна подія – вручення медалей родичам ветеранів Другої світової, які визволяли тоді ще Чехословаччину. Пані Олена отримує нагороду за свого дідуся. Тільки 16 червня виповнилося рік, як його не стало. Тобто 20 травня 20-го року було рішення про нагороду, то він ще був живий. І він би дуже радів цій нагороді, що пам'ятають. Прожив він довге життя. Своїм прикладом він показав там, як треба цінувати це життя. Його вислів – перемога – це життя, так він казав. Загалом з Міністерства оборони Чеської Республіки в Україну передали 144 нагороди, з них 42 – ветеранам з Вінниччини. Щоправда, пошуки деяких героїв тривають. На жаль, 42 чоловіка, які є у нас з Вінницької області нагородженими, за даними Чеської Республіки, вони вказані як з Вінницької області, але, на жаль, шістьох ми так продовжуємо ще роботу щодо пошуку їх. Дуже залучено багато громадських організацій, ветеранів Другої світової війни, вони нам надають допомогу, шукають цю інформацію. У Вінниці медалі за своїх рідних отримали троє вінничан, наступні у переліку – герої із Жмеринщини. Наступним етапом ми плануємо це організувати таке ж вручення в Жмеринці, там шість ветеранів, ну, з них вже три є живих, і планується їх залучити теж, і безпосередньо їм вже вручати ці медалі. З них, наскільки я пам'ятаю, там один ветеран є найстарший на сьогодні в Україні вже. Він 18-го року народження і теж має бути присутній. Пам'ятати та цінувати героїв особливо потрібно зараз усім українцям, коли знову триває війна в державі. Прийдіть до того пам'ятника всім загиблим і в Другій світовій війні, і до пам'ятника хлопцям, які воювали в Афганістані, виконуючи просто свій приказ. Так само прийдіть до пам'ятників теперішнім нашим загиблим, яких вже на сьогоднішній день більше 260 чоловік. 260 чоловік, щоб ви розуміли, якщо так брати, є Небесна Сотня, а 260 чоловік – це неповний піхотний батальйон. От ми на Вінниці маємо свій неповний піхотний батальйон, посмертний. Світлана Пашенко, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».